На Вінниччині подружню пару Служба безпеки України викрила за поширення проросійської пропаганди. За даними слідства, мешканці Хмельницького району активно підтримували дії агресора в соціальній мережі «Однокласники». Зокрема, схвалювали окупацію Криму і возвеличували російських вояк. Під час обшуку у їхньому будинку було знайдено техніку з доказами злочину. Експертиза підтвердила протиправний характер матеріалів. Підозрюваним загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині триває досудове розслідування по цій справі. Служба безпеки України викрила на Вінниччині подружжя місцевих мешканців, які активно просували ворожі російські наративи у соціальних мережах. Ними виявилися мешканці Хмельницького району Вінниччини, які навіть після повномасштабного вторгнення протягом 23-24 років в забороненій соціальній мережі «Однокласники» активно поширювали на мережі наратив ворожої пропаганди. Серед їх дописів були такі, де вони дякували в лапках російським військовим, де вони зізнавалися в любові до Російської Федерації та в своїх дописах ігнорували взагалі війну на території нашої держави. Проведені експертизи підтвердили протиправний характер дій фігурантів. Їм повідомили про підозру за частиною 2 статті 436 значком 2 Кримінального кодексу України. Їм за вчинення загрожує до 5 років позбавлення волі.